Мої вітання усім, хто у цій порі разом із нами. На календарі 5 березня, четвер. Якими подіями запам'ятався сьогоднішній день, уже знають мої колеги і готові цією інформацією поділитися з вами. У студії працює Світлана Бабуська. Ми розпочинаємо. Розповсюдження недуги, уберегтись від коронавірусу. Акція допомоги, робити добро легко. Писанка як мистецтво, збереження традицій. Вчора, 4 березня, Верховна Рада звільнила прем'єр-міністра Олексія Гончарука та увесь уряд. Новим очільником Кабміну став Денис Шмигаль. Парламент також затвердив нових міністрів, але не всіх. Посади в уряді зберегли четверо міністрів. Зокрема, Арсен Аваков, що незмінно керує МВС уже 6 років. При своїх кріслах лишилися міністри інфраструктури, юстиції і цифрової трансформації. Олексія Гончарука на посаді прем'єр-міністра замінив Денис Шмигаль. За його призначення нардепи віддали 291 голос. Уже відомо, хто з закарпатських нардепів проголосував за прем'єра Шмигаля. Так, голос «за» віддали депутати Валерій Лунченко, Роберт Горват, Михайло Лаба, Василь Патьовка, Ігор Кривошеєв, Анатолій Костюх та Владислав Поляк. Віктор Белога був відсутній на позачерговому засіданні Верховної Ради. Одіозний нардеп Нестор Шуфрич, який пройшов по списку опозиційної платформи «За життя», проголосував «проти». Варто додати, новому прем'єру Денису Шмигалю 44 роки. Родом він зі Львова. За фахом інженер-економіст. Працював у бізнесі, а 10 років тому перейшов на державні посади. Після перемоги на президентських виборах Зеленського очолив Івано-Франківську область. На початку лютого Шмигаля призначили віце-прем'єром. Щоб змінити шефа на посаді, йому знадобився місяць. Європейський Союз скорочує санкції проти оточення колишнього українського президента Віктора Януковича. Напередодні посли країн ЄС вирішили зняти санкції з Миколи Азарова і Едуарда Савицького. А сьогодні це рішення має підтвердити і остаточно ввести в дію Рада Євросоюзу. У Нових Санжарах спливає термін обсервації українців та іноземців, евакуйованих 2 тижні тому з епіцентру коронавірусу китайського Уханя. На карантині перебувають загалом понад 70 людей, з-поміж них уже колишня міністерка охорони здоров'я Зоряна Скалецька, що долучилася до ізоляції за власним бажанням. Коронавірус уже в Угорщині. Госпіталізували 2 студентів з Ірану. Про перші випадки коронавірусу у сусідній Угорщині у соцмережі Facebook повідомив Віктор Орбан. Це сталося після засідання оперативної ради, яка займається моніторингом розповсюдження вірусу на території Угорщини. Госпіталізовані пацієнти – це іранські студенти. Наразі вони не мають симптомів вірусу, але їх вже доставили до лікарні Святого Ласла у Будапешті, заявив прем'єр-міністр. Орбан зазначив, що відтепер Угорщина увійшла у фазу захисту проти епідемії. Відтепер оперативна рада збиратиметься щодня опівдні, а потім буде повідомляти пресу про останні новини. На засіданні ради прийшли до висновку, що в Угорщині є достатньо лікарів та медсестер, а також необхідні інструменти та законодавча база, необхідна для захисту від вірусу. Про заходи безпеки щодо коронавірусу та ситуації в області говорили сьогодні на черговому брифінгу. У Закарпатті випадків не зафіксували, але варто бути обачними. Детальніше у сюжеті моїх колег. Перший випадок коронавірусу в Україні зафіксували в Чернівцях. Ще понад 10 зразків, у яких за клінічними симптомами може бути підозра на коронавірусну інфекцію, наразі досліджуються. Про це повідомив головний державний санітарний лікар України. Тим часом на Закарпатті наразі не виявили жодного потенційного носія інфекції. На даний час з прикордонних з нашою областю країн офіційно зареєстровано в Румунії, Угорщині, Польщі. Трошки далі, але багато співвітчизників наших там знаходиться в Чехії, в Чеській Республіці. І тому, звичайно, абсолютно виправданим є ситуація, коли всі служби дотичні знаходяться у готовності до коронавірусної інфекції. Усі служби та відомства працюють злагоджено на кордонах і надалі проводять температурний скринінг. Що стосується пункту пропуска ТИСА, найбільшого пункту пропуска на україно-угорському кордоні, то протягом доби слідує в середньому на в'їзд близько 2000 осіб.
Щодо цих осіб продовжуються заходи нашим, вживатися нашим персоналом, які здійснюють температурний скринінг. За період з 25 числа у нас було виявлено одну особу з перевищенням температури 38 градусів. Зазначену особу встановленим порядком було викликано представників екстреної медицини і направлено до епідеміологічної лікарні міста Ужгород з метою обсервації. За словами лікаря-епідеміолога Закарпатського обласного лабораторного центру Любові Данич, в районних центрах вже визначені місця для обсервації контактних осіб із підтвердженими випадками коронавірусної інфекції, якщо такі з'являться. У Закарпатській області коронавірусної інфекції підтверджених випадків не виявлено, тому, відповідно, обсервації не потребували контактні. Проте такі заклади визначені і на місцях люди знають, що робити. Люди забезпечуються необхідними засобами індивідуального захисту. Проводяться навчання з медичним персоналом, проводяться навчання в усіх закладах освіти, проводяться навчання на кордонах. Однак, де саме знаходяться ці місця, озвучено не було. У випадку підозри на коронавірус пацієнту роблять спершу тести на інші інфекції, такі як грип та ГРВІ. Якщо вони показують позитивний тест на якийсь із наявних вірусів, хворого лікують за звичайними протоколами. У випадку ж, якщо тести будуть негативні, матеріал від такого хворого буде доставлений у референт-лабораторію у місті Київ, Центру громадського здоров'я, де будуть проводитися вже дослідження на наявність або відсутність коронавірусної інфекції. Тим часом в Міністерстві охорони здоров'я вже проанонсували. У разі поширення інфекції в Україні можуть заборонити проведення масових заходів, конференцій та навіть тимчасово закрити школи. Надзвичайний стан в американській Каліфорнії. Після того, як там помер хворий на коронавірус пацієнт, влада штату вдалася до екстрених заходів. Чиновники запевняють, запровадження надзвичайного стану дозволить їм ефективніше боротися з хворобою. Сполучені Штати ухвалили рекордний грошовий пакет – більше 8 мільярдів доларів. У Мукачеві відбудеться захоплююча квест-гра «Мункач Урбан Квіз» на підтримку працівника телекомпанії «М-студіо» Роберта Шафаря, який вже близько півроку знаходиться на лікуванні. Про суть квесту, її організаторів та найголовніше – мету такого заходу – дізнавайтеся з наступного сюжету. В неділю, 8 березня, о 14:00, саме на цьому місці ми чекаємо всіх бажаючих допомогти нашому колезі Роберту Шафарю. Квест стартує звідси, і якщо у вас є бажання цікаво і з користю провести ваше дозвілля, вам сюди. В такий непростий для родини Роберта час всі друзі, знайомі і просто небайдужі громадяни намагаються допомогти, хто чим може. Олександр Шершун, організатор квесту, вирішив таким чином також долучитися. Придумав формат гри, розробив маршрути та завдання. Отже, щоб взяти участь у квесті, для початку треба сформувати команду від 3 осіб. Далі зареєструватися. Форму знаходити у Фейсбуці під постом з оголошенням квесту. Треба трохи знати, любити і розумітися у своєму рідному місті, у центральній частині свого рідного міста, щоб здобути врешті-решт перемогу. Форма завдань буде нагадувати от такий от аркуш, на якому тут 5 завдань, це Севлю, що Мукачеві трохи більший центр, тому їх буде 7, а грубо кажучи, 7 завдань, 7 фотографій, 7 правильних кроків і ви переможець. Чи буде це легко? Не знаю. Чи це буде весело? Думаю, точно буде. Щодо складності завдань, тут передбачено 3 категорії, і при реєстрації треба вказати, який саме рівень ви подужаєте подолати. Про, якщо ви впевнені, що знаєте центр, місто і його історію. Інста. Любите місто і фотографувати, і публікувати, і знову фотографувати. Третій рівень для дітей – за віком і в душі. Вже на місці сплачуєте організаційний внесок. Для дорослих становить 100 гривень з людини, для дітей становить 300 гривень з команди. Всі ці гроші організатори спрямують на лікування Роберта. Цей захід він буде присвячений Роберту Шаферю, людині, яка любить технології, яка на них розуміється. Дуже сподіваємося, що вже за місяць-другий також візьме участь в аналогічному випробуванні і також покаже, який він правний майстер з смартфону. А поки ви вагаєтеся, йти чи ні, ми скажемо, чому все ж таки варто долучитися до заходу. По-перше, хочеться допомогти людині, в першу чергу. По-друге, це ж Роберт Русланович. Ну, братішка ближайший хвилі Світ ФМ завжди допоможе.
перший, просто перший примчить, як би, ну, по першому зову. Тому однозначно допомогти. По-друге, це просто прикольна двіжуха. У нас в місті, якщо я не помиляюсь, такого взагалі ніколи не було. Тому прикольно. Ми зберемо свою маленьку командочку, хвилі Світ ФМ, ранкові, дочі, обідні, всі приєднаємось. І, в принципі, чим більше учасників, тим круче. Особисто я з Робієм дружу вже не один рік, і це та людина, котра підтримувала усі найбожевільніші ідеї і найсерйозніші теж. Тому я вважаю, що просто наш обов'язок зараз допомогти у такій реально непростій ситуації йому. Тим більше таким класним, неформатним, неформальним чином. Отже, я вважаю, якщо у вас немає планів на цей крутий весняний недільний день, то варто прийти і класно його провести. Якщо ви хочете перевірити свої знання з історії Мукачева, і по-третє, якщо просто ви хочете зробити добру справу. На підтримку Роберта Шафера, який завжди йшов на поміч всім, тепер наша черга допомогти йому. Думаю, Робі дуже неординарна людина. Я думаю, кожен, хто працює з ним, погодиться абсолютно. Він завжди створює таку якусь особливу атмосферу у нас на студії. Я думаю, немає жодного студійця, який би не цитував його жарти. Я думаю, що він обов'язково би відгукнувся на таку акцію. Він завжди відчуває людей і завжди піднімав настрій кожному. Тобто ти десь не в гуморі, він підійде, щось каже, просто ну усмішка на лиці з'являється, і це дуже круто. Забудьте про те, що це день прекрасної і сильної половини, тут є набагато важливіші справи. Ми обов'язково мусимо допомогти нашому Робертику, тому що він золота людина, він на це заслуговує. Ну і, власне, це дуже добра справа, яку зараз ми кожен мусимо зробити. Тому закликаю всіх, відкладайте всі справи, збирайтеся на Мукачево квест. Хто не буде навіть брати участь, прийдіть, повболівайте, ну і допоможіть. Навіть якщо у вас немає змоги взяти участь, ви можете допомогти, перерахувавши кошти на лікування Роберта. Реквізити бачите на своїх екранах. Закарпатський науковець створив розумний пожежний шолом. Винахід для пожежників з елементами доповненої реальності розробив викладач фізичного факультету УЖНУ Олександр Молнар. Працював над проєктом науковець разом із двома студентами впродовж півроку, а втілити розробку змогли за кошти з угорського гранту та держбюджету. Як розповідає Олександр Молнар, шолом та окуляри доповненої реальності допомагають під час пожежі визначити можливу небезпеку для життя. Інформації шолома та окуляр синхронізується з комп'ютером. Всередині шолома 8 датчиків, які визначають показники за 30 параметрами. На зображення, що бачить пожежник, накладається інформація про всі попередження. Тобто температура, вибухонебезпечні гази і так далі. Тут є система GPS та система IMU, яка використовується у дронах. Це система, яка може визначити положення людини в просторі, навіть коли нема зв'язку із супутниками, розповідає науковець Олександр Молнар. В Ужгороді для людей з вадами слуху незабаром життя стане зручнішим. У міській раді презентовано спеціальну програму, яка передбачає безперешкодний доступ цим ужгородцям до міських служб та амбулаторій. Дві громадські організації «Технології для людей» та «Безбар'єрна країна для нечуючих» створили спеціальний мобільний додаток. Він дозволить людям із вадами слуху в режимі онлайн завдяки перекладачу спілкуватися із працівниками міських установ безперешкодно. Залишилося купити спеціальні планшети. Гроші на них обіцяють знайти громадські організації. Планується забезпечити центр адміністративних послуг, єдине вікно департаменту соцзахисту, а також амбулаторії, мобільним додатком, тобто будуть роздані так звані планшети. Таким чином кожен осіб, котрі відносяться до слабочуючих або нечуючих, через мобільний телефон шляхом відеоконференції має змогу отримати доступ до кращої інформації. Прокуратура не згідна з вироком Мукачівського міськрайонного суду у резонансній справі вбивства вчителя у Великому Березному. Всупереч позиції прокурора, не врахувавши надані докази, колегією суддів виправдано обвинуваченого. Так, згідно з матеріалами обвинувачення, у грудні 2011 року в СМТ Великий Березний з хуліганських мотивів вбито місцевого вчителя. У скоєнні злочину обґрунтовано обвинувачувався місцевий мешканець, який тривалий час переховувався від слідства. Вперше за результатами розгляду
розгляду справи 4 липня 2018 року Мукачівським міськрайонним судом обвинувачення змінено та визнано закарпатця винним у хуліганстві, вчиненому із застосуванням вогнепальної зброї. Судом йому призначено покарання у вигляді 4 років позбавлення волі. Надалі, за апеляційною скаргою прокуратури, незаконність цього вироку підтверджена Львівським апеляційним судом. Повторно кримінальне провадження розглядалося колегією суддів Мукачівського міськрайонного суду, який, на думку прокуратури, не врахувавши усіх обставин справи, визнав великоберезнянця невинним у вбивстві, попри те, що останній сам визнав, що стріляв у бік вчителя. ДТП у Мукачеві. ВАЗ протаранив 3 автівки і без колеса поїхав далі. Далеководій не втік та зупинився неподалік місця ДТП. Аварія сталася 4 березня на вулиці Університетській. Внаслідок зіткнення постраждало 3 авто – марок Ford, Honda та Volkswagen. Люди були у цей час у церкві поруч. Коли вийшли із служби, вже побачили поліцейських та інших постраждалих. Свідки події зазначають, що водій ВАЗу був у нетверезому стані. Через декілька хвилин правоохоронці повідомили, на водія складуть 3 протоколи за спричинену ДТП, за втечу з місця події та, найголовніше, за водіння у нетверезому стані. Сьогодні, 5 березня, о 5:43 на службу 102 надійшло повідомлення про автомобільну аварію у селі Буронєво, що на Хущині. Слідчо-оперативна група встановила, що близько 5 години ранку водій мікроавтобуса «Мерседес-Бенц», 31-річний мешканець села Грушево, проігнорував вімкнене червоне світло світлофора та опущений шлагбаум, виїхав на залізничний переїзд та зіткнувся з потягом. Внаслідок удару автомобіль відкинуло в кювет. Водій тілесних ушкоджень не отримав, результат на стан алкогольного сп'яніння негативний. Внаслідок аварії травми отримали 5 односельців водія віком від 33 до 70 років. Вони доставлені до медзакладу. Автомобіль вилучено та поміщено на майданчик тимчасового тримання транспортних засобів Хуського відділу поліції. За фактом відкрито кримінальне провадження. На Словацькій АЕС «Мохов» – це рейд поліції та спецпідрозділів. Поліція повідомляє, що відбувається акція під кодовою назвою «Електро». Йдеться про важкий злочин фінансового шахрайства під час будівництва додаткових блоків атомної електростанції. Адже стало відомо, що від кількох компаній-постачальників сюди надходили матеріали, які не відповідають нормативам. Поліція вже виявила конкретні факти злочину безпосередньо у недобудованих будівлях 3-го та 4-го блоків АЕС. На «Мохов» це були експерти різних галузей, а також військові Збройних сил Словацької Республіки. Слід зазначити, що АЕС «Мохов» – це одна з 2 атомних електростанцій у Словаччині. Знаходиться у 408 кілометрах від Ужгорода та 100 кілометрах від Будапешта. Батогом чи пряником? Як мотивувати дитину до навчання? Таке питання ставлять перед собою, мабуть, усі батьки. Інколи їм доводиться карати або ж умовляти дитину, щоб вона виконала домашні завдання. А дорослим хотілося б, щоб діти робили це самостійно і без нагадування. Як мотивувати школярів навчатися? Думки психологів, педагогів та самих школярів слухали наші журналісти. До школи 10-річна Олександра ходить із задоволенням. Каже, навчатись подобається, тому і з домашнім завданням проблем теж не виникає. Я люблю навчатися. Мій найлюбимий предмет, у мене їх є декілька. Фізкультура, математику досить люблю вирішувати різні вирази, рівняння. Люблю літературу почитати, коли мені скучно. Мені подобається, але коли я устану зі школи, то я спочатку чуть полінюся, а потім вже буду сідати вчитися. Практично не заставляю, тому що я роблю сама домашку. Якщо мені щось не знаю, то мені допомагає бабуся. Хоч отримувати нові знання і цікаво, кажуть школярі, та інколи їхнім батькам доводиться докласти зусиль, щоб мотивувати дітей до навчання. Мені не лінь робити математику і все. Якщо я не вивчив якісь уроки, наприклад, зарубіжну, там треба прочитати щось, і мене заставляють дуже. Мій улюблений предмет – це фізкультура, українська мова і математика. Я вдома, коли я приходжу з школи, мене не треба заставляти, я зразу роздіваюся, йду їсти і потім роблю уроки, щоб потім віддихнути побільше. Я приходжу із школи і зразу роблю домашню, щоб потім ввечері
в телефоні сидіти. Мені не потрібно заставляти робити уроки, тому що я цікавлюся науками і цікавлюся тим, що роблю. Ну, якби мені подобається те, що я роблю, подобається робити уроки. За словами педагогів, у дітей потрібно розвивати мотивацію навчатись. Лише тоді буде і відповідний результат. Ми підбираємо такі проекти, щоб дітям було цікаво усіх вікової категорії різноманітної. Зараз робимо подарунки мамам на 8 березня. Заставити то неможливо. Потрібно лише до їхньої свідомості достукатись. Погоджуються з цим і психологи, адже дітей не потрібно змушувати, а просто зацікавити навчатись. Дуже багато зараз уваги приділяється таким так званим м'яким навичкам, soft skills, які мають пристосувати дитину до життя в суспільстві, до реального життя. І вони напряму не пов'язані з фаховими навичками, тобто напряму не пов'язані зі знаннями математики, так? Але пов'язані з тим, як можна це використовувати в житті, як можна собі, скажімо, полегшити життя чи вирішити якісь свої проблеми. І от, власне, якщо навчання буде проводитися в такому стилі не тільки подачі знань, але і навчання дитини навичкам, скажімо, адаптації до суспільства, вміння постояти за себе, вміння використати ці знання, тоді з'явиться і інтерес. Підхід потрібно шукати і до кожної окремої дитини, адже у кожного школяра свій запит на різні знання, свій темп засвоєння інформації, своя емоційна зрілість, на яку потрібно зважати. Також ні в якому разі не варто тиснути чи критикувати, а краще мотивувати. Можливо, різні заохочення. Чи якщо ти зробиш уроки, ми там підемо в зоопарк, чи підемо десь на піцу і так далі. Хоча є діти, на яких це не впливає. От і тут такий взаємозв'язок школи і батьків, і десь, скажімо, пошуки спільного такого рішення. Але заохочення, інтерес по-різному. Тут десь може і такі домовленості, ти робиш то, ти робиш уроки, а я тим часом там щось інше тобі приготую твою любиму справу. Результату не варто очікувати відразу, адже потяг до навчання повинен стати звичкою, яку батьки можуть привити змалку. Так пані Вікторія свою трирічну доньку вже активно заохочує до знань. Ми активно і англійський учимо, помімо так, слов, наприклад, який вот цвіта машина, як буде машина на англійському язикі, учимо, повторяємо, цифри знають, цвіта, займаємося дитином. Ми йдемо по вулиці, і я їй розказую, смотрю, дочці цікаво, і сину двом, і їм потім подобається в місті повторяти, цвіта вдома, і ігрушки вдома, є куча ігрушок, і от ігрушка грає, та там мішка Беа, повторяють, цвіт який, коричневий, так в ігровій формі, і так стараємося. За словами психологів, маленькі діти готові вчитися і нічого за це не вимагати. У них сильно розвинена внутрішня мотивація. Ефективно вчаться діти, які цю внутрішню мотивацію зберегли. Та цілком можливо і її відновити. Також батькам, які вимагають від дітей школярів високої успішності, не варто забувати, що основне завдання навчання в школі – отримати потрібні навички і навчитися працювати з інформацією. Лише в такому разі, виходячи зі стін школи у світ дорослих, дитина буде готова справлятися із завданнями, які перед нею буде ставити життя. Вікторія, Єлизавета, Мирослава та Діана – чотирьох доньок за один раз народила 20-річна жителька Кіровоградщини. Дівчатки – ідентичні близнючки, народилися за допомогою кесаревого розтину. Спочатку дівчатка були в палаті інтенсивної терапії і от нарешті познайомилися з мамою та отримали імена. Українські традиції та культура дуже тісно переплетені з церковним календарем. Ми маємо унікальні традиції побуту, серед яких писанкарство займає важливе місце. Для популяризації автентики на Закарпатті щороку організовують весняне свято – фестиваль писанки. До нього готуються всі освітяни Закарпаття. Як стартувала підготовка, дізнавайтеся з наступного сюжету. Традиції, автентика рідного краю у гармонії з принципами християнства. Все це про традиційний для Закарпаття фестиваль «Свято писанки», до якого активно готуються всі освітяни краю. Важливість цього конкурсу не стільки для освітньої сфери, наскільки для духовного розвитку підростаючого покоління, оскільки ми все-таки виховуємо майбутніх патріотів, патріот, який не вихований на історичних, духовно-культурних надбаннях народу,
Я його просто не бачу. І, напевно, дітям потрібно прищеплювати любов до минулого, до культурно-духовних традицій нашого народу. І я дуже, все-таки, дуже рада за те, що все-таки наш край, наш регіон більшою мірою дбає про виховання майбутніх громадян України і виховання саме на духовних традиціях Закарпаття, зокрема. У нас проходить 6-й міський фестиваль-конкурс «Воскресна пісенька». Ми його розпочали в актовій залі, дуже урочисто. І всі представники всіх закладів освіти, дітки і дорослі були присутні в залі і виконували дуже гарну пісню про пісенку. Це от такий був початок фестивалю. Ну, а зараз ми знаходимося у виставковій залі. Тут журі на чолі із головним спеціалістом управління освіти, релігії та у справах національностей Світлана Юріївна Косик оцінюють тематичну композицію і оформлене дерево, великоднє дерево. Кожен заклад мав представити по 5 писанок із різних номінацій. Передвеликодний період – це хороша нагода згадати унікальні традиції писанкарства, ткацтва та вишивки. І все це руками юних майстринь. Це дуже заспокоює, коли малюєш писанку та зразу всі думки йдуть погані і просто хочеться малювати. Подобається, бо тоненькі візерунки, рівні лінії виходять. Дуже люблю робити різдвяні писанки – сині, білі, блакитні. Вони улюблені. Тут дітки в будь-яких техніках, у 7 техніках. Це може бути і воскова писанка, представляти роботи, і бісерна, і квілінгова, і навіть випилювання. Ну, гімназія представляє сьогодні у 2 техніках. Це ви бачите, діточки випилюють, тобто прорізну техніку роблять. Роблять зернівку, а також традиційну писанку. Такі фестивалі та конкурси безсумнівно стоять на варті українських традицій. А виховний процес серед молоді вдало поєднує як рукоділля, знання рідної історії та прививає любов до рідного краю. У Європі зафіксували найтеплішу зиму в історії. Служба змін клімату Коперника повідомила, що в період між груднем 2019 року та лютим 2020 року температура на 3,5 градуса перевищувала середні температурні показники у період з 1981 до 2010 років. Крім того, ця зима виявилася на 1,4 градуса теплішою, ніж зима 2015-2016 років, який належав попередній температурний рекорд. У Центральній геофізичній обсерваторії імені Бориса Срезневського повідомляли, що вперше за 140 років спостереження в Києві не було метеорологічної зими. На дворі дощиті похмура, у художній галереї «Ужгород» усіма барвами квітнуть фіалки. Виставка-продаж відкрила свої двері для любителів квітів 4 березня і триватиме до 8-го. Такий естетичний захід 5-й рік поспіль з нагоди жіночого свята організовують в Ужгороді. Події не змогли оминути і мої колеги, тож далі більше. Яскраві та насичені барви. Деякі поєднують кілька кольорів. З окантовкою прості махрові, строкаті, герлистові, лонгіфоліні і навіть фантазійні. Понад 500 сортів квітки сенполії радують око у художній галереї «Ужгород». Тут 4 березня стартувала виставка фіалок. Трошечки займаюся вже роками, ну щось трошечки хочеться нове, знаєте, обновити. Я кожен рік сюди ходжу, я хвора на фіалки. Усі. Мене зацікавили всі фіалки. Я початківець, але це настільки захоплює, вражає, що просто слів нема. І допоможуть, і роз'яснять, і покажуть, розкажуть. Молодці. Ну, я розумію, що це труд, дійсно, це праця. Але дивлячись на цю красу, праця того стоїть. Виставку фіалок в Ужгороді вже вп'яте. До жіночого свята 8 березня організовує Римма Сисорова. Жінка вже 20 років займається квітами. Починалося все як хобі, а зараз вирощує вдома у спеціально виділеній кімнаті понад 1000 сортів колекційних фіалок. І наразі найбільш приватний селекціонер Сенполії у Закарпатті. Тож про квіти Римма знає все. Фіалки – це такі рослини, які дуже люблять світ, розсіяний. Тому вони у мене ростуть на стелажах під лампами, освітлення 12
12 часов в день. Плюс грунт для фиалочек должен быть на основе верхового торфа. Он должен быть легкий, чтобы у них дышали корни, чтобы фиалочка не загнивала. И удобрение раз в неделю, раз в две недели вполне достаточно, чтобы ее подкормить. И еще самое главное, это для фиалок пересадка. Где-то примерно раз в полгода нужно менять грунт. Это стимулирует закладку цветоносов, стимулирует цветение фіалок. Виставка «Продаж». Тож тут можна не тільки отримати естетичне задоволення від квітів, а й придбати квітучі фіалки від 150 гривень, листочки від 20, а дитинчата від 40 гривень. Триватиме захід до 8 березня. Таким був інформаційний випуск новин четверга. Вже завтра дізнавайтеся про таке. Вітання жінкам напередодні свята. Профілактичні заходи. Берегтись від хвороби. На сьогодні у мене все. Дякую за увагу. Гарного вечора і тільки приємних звісток. У студії працювала Світлана Бобуська. Побачимось!